Були за пропискою, тепер за місцем реєстрації. Автомобільні номери віднині будуть надавати з позначками того регіону, де автомобіль реєструють, а не тієї області, де живе власник авто. У сервісному центрі МВС Дніпропетровщини переконують, так буде зручніше і водіям, і співробітникам сервісу, та ще й державі вигідно. Чому, розкаже Галина Гусак. Це склад з автобляхами сервісного центру МВС у Дніпрі. Тут є номери усіх регіонів України. Якщо автівки реєстрували мешканці інших областей, їм видавали знаки їхнього регіону. Тепер же всі недніпропетровські номери передадуть іншим регіональним центрам, бо більше вони у нас не знадобляться. Раніше номерні знаки були тільки за пропискою власника транспортного засобу, зараз за місцем реєстрації. Тобто, якщо людина з Харківської, Запорізької області буде реєструвати свій транспортний засіб в Дніпропетровській області, будуть закріплені номерні знаки Дніпропетровської області. Яна Вітер нещодавно купила свою першу автівку. Нині отримує номерні знаки. Нововведення підтримує. Я думаю, дніпряні повинні їздити на своїх номерах, київляні на своїх номерах. Ну, я думаю, так, мабуть, правильно. Так, мабуть, все стало ясно. Хто машина, з якого міста, так, мабуть, легше буде там, в якихось ситуаціях. Тобто вирішити якусь проблему, можливо. Завдяки таким змінам держава заощадить гроші, бо не треба буде возитися з бляхами, говорить заступник сервісного центру МВС Дніпропетровщини Олексій Сидоренко. Перевозити значну кількість номерних знаків різних регіонів до інших регіонів, і не завжди їх хватало, мабуть, звертались люди з інших регіонів, а у нас могло не бути номерного знаку. Але тепер це вже не є проблема, у нас достатня кількість номерних знаків нашого регіону, і видамо їх усім бажаючим. Окрім економії, буде і зручніше працівникам сервісу. Тепер їм легше реєструвати автівки, не плутаючись у даних із різних регіонів України. Адже сервісний центр МВС Дніпропетровщини лише за місяць видає понад 7 тисяч номерних знаків. Галина Гусак, Сергій Язовський, Open News, телеканал «Відкритий».